сьогодні на болотах там просто якийсь, не знаю, шабаш розпочався з приводу того, що Україна готує якусь брудну бомбу, ну і відповідно не промовчав, не зміг про це промовчати навіть сам Лавров. Информация, конкретная информация относительно тех учреждений на Украине, тех научных институтов, которые обладают технологиями, позволяющими соорудить вот эту самую грязную бомбу. У нас есть информация, которую мы перепроверяли по соответствующим каналам, о том, что это не пустое подозрение, что здесь есть серьезные основания полагать, что подобные вещи могут планироваться. С некоторыми из своих собеседников Сергей Шойгу договорился о проведении дополнительных консультаций на эту тему на профессиональном уровне. Говорит, есть все подозрения предполагать, что это не пустое вообще, вот это что-то имеет под собой. А что самое имеет предполагать? Ну, не знаю. У меня вот, вы знаете, щоразу, коли я слухаю там вот этих вот сумасшедших на Росії, у меня одне питання. Так, може, ви щось покажете, ну, врешті-решт, або розкажете, або якось доведете свої слова. Ну, тому що поки вот це просто слова, домисли, мрії, надії, що завгодно, бред сумасшедшего. Але поки це не має жодного стосунку до якоїсь доказової бази. Але це не методи Росії, ви ж знаєте, вони так не вміють. Їм достатньо просто ляпнути. От просто щось сказати, а всі інші мають повірити їм потім на слово. Ну, бо сам Лавров, здається, от про ці брудні бомби дізнався зі своїх так званих ЗМІ. От, ну, і я би про них теж нічого би не говорила, про ті самі брудні бомби. Але справа в тому, що на думку тих самих клятих пропагандистів, ті самі бомби виготовляють в моєму рідному місті. Важная информация об опасной провокации, которую готовит киевский режим на территории своей страны. Это связано с подрывом так называемой грязной бомбы или маломощного ядерного боеприпаса. Об этом стало известно агентство РИА Новости из заслуживающих доверия источников в разных государствах, в том числе на Украине. Цель – обвинить Россию в том, что она применила оружие массового уничтожения на Украине и таким образом запустить в мире мощную антироссийскую кампанию, нацеленную на подрыв доверия к Москве. По данным из различных источников, под руководством западных кураторов Киев уже приступил к практической реализации этого плана. Так, руководство Восточного горно-обогатительного комбината, он расположен в городе Желтые Воды Днепропетровской области, а еще Киевского института ядерных исследований, поставили задачу изготовить ту самую грязную бомбу. Жовті води Дніпропетровської області. Чого, ви знаєте, я тільки не чула про своє рідне місто за весь цей час. Ну, мені здавалося, що я з усіма лякачками вже знайома, але те, що в моєму рідному місті виготовляють брудну бомбу, от дізналася буквально тільки вчора. Ну і що там говорили? Говорили, що ми там через добичу урана світимося в темноті. Ну, я проводила з вами тут ефіри в темноті, коли горів там один чи два прибори, і ви бачили, я не світилася в темноті. От, ну і відповідно, незважаючи на те, що моє прізвище Соляр, я також не свічуся в темноті. Але тим не менше, бачите, кажуть, знайшли таки, знайшли корінь зла. Знайшли те місто, де виготовляються брудні бомби. І, наскільки я розумію, до нас їде МАГАТЕ. Саме до мого рідного міста, щоб перепровірити. Ну і от чому ж туди їде МАГАТЕ? Дивіться, Франція, Британія, Сполучені Штати сказали, що, слухайте, перестаньте Шойгу нам телефонувати і нести от этот бред. Ми вас і так важко розуміємо. А коли ви в этом бреду, вас взагалі дуже важко зрозуміти. Тому каже, слухайте, от це все, що ви тут розказуєте, або давайте докази, або показуйте, на що ви посилаєтесь, на які документи, або перестаньте всім названювати і розпространяти от цю чуш. От, ба більше того, кажуть, що вони будуть розглядати будь-яку спробу використати оці от звинувачення в брудних бомбах, виключно як привід для чергової ескалації. Ну і поки Лавров казав, що він звернеться до ООН щодо того, щоб підняти це питання на міжнародний рівень, Україна просто, знаєте, сказала, ну окей, давайте ми тоді звернемося першими. І ми таки звернулися першими, ми сказали ООН і МАГАТЕ, а давайте ви до нас відразу направите місію, які приїдуть, перевірять будь-яке місто в Україні, яке воно захочуть, куди завгодно ми їх відвеземо, от, їдьте, дивіться, і якщо ви щось тут знайдете, окей. Але нічого не знайдете, бо у нас нічого подібного немає. Потім ви переконаєтеся самі,
що у нас нічого подібного немає. Поїдете в свої країни і будете там розказувати, що нічого подібного в Україні немає. І це цивілізований світ, і ну там, окрім брудних росіян і брудної техніки російської, тут нічого немає. Ну, а от те, що брудні бомби тепер приміняють на Росії, я вам показала. І Архангельськ, і Махачкала, і Саратов, якщо їх порівнювати з, як там казав, з Карпатами, з нашими забрудненими, то я вам ще раз нагадаю, як виглядять ті руські міста, де вже, як ви бачите, брудна бомба працює в дії. Ну, якщо брудна бомба, ісходить із її назви, знаєте, саме з бруду, то мені здається, от саме там вона десь і розробляється, або ж застосовується, або ж випробовується брудна бомба. Чому кажу, якщо ісходити із назви? Тому що, бачите, там дівчинка на Росії на тепловізор збирала, щоб, каже, вторая армія міра не замерзла. Ну, видно, теж з назви виходила. Тепловізор, якщо тепло, то значить щось, що має не дати второї армії замерзнуть. Ну, а якщо без жартів, то, знаєте, от серйозно, що потрібно, щоб звинуватити Україну? Вийти і сказати, вони виготовляють брудну бомбу. Все, ми знаємо, інфа-сотка, можете нам довіряти. Що потрібно, щоб звинуватити Росію? У тому, що вона, наприклад, використовує безпілотники з Ірану, що вона їх купує у Ірана. Ми їх збиваємо, ми надаємо уламки, ми надаємо навіть флайрадар і показуємо, як з Тегерана літак летить до Москви і певно таки везе ті самі безпілотники. Ми, ну, все, що завгодно, ми можемо надати, показати, розказати, а тим не менше виходить прес-алкаше і каже, не знаю, є смисл коментувати безпілотники? Ні смисла коментувати безпілотники, не будемо коментувати. Слухи об иранских беспилотных летательных аппаратах, которые распространяются некими независимыми, неназванными, закрытыми источниками в американских же СМИ, опровергались в последние дни и иранскими, и российскими представителями. Есть ли необходимость комментировать предъявляемые и нам, и Тегерану вот эти некие претензии? Я думаю, нет, поскольку все это не более чем набор, ничем необоснованных умозаключений и притянутых за уши предположений, которые Британия и Франция пытаются выстроить в конструкцию, и каждый раз все это на глазах у всех разрушается. Слушайте, ну все это притянуто за уши. Коли ти береш шматок іранського безпілотника і тикаєш в обличчя Марії Захарової, вона каже, слухайте, ну все это притянута за уши, оттяніть його від моїх ушей, мені не подобається, що ви мені ним машете перед очима.